Я постановив клопотання слідчого зупинити частково, застосувати його на запитання служника Коромисяча 26.06.1974 року народження, запобіжний захід від особистого зобов'язання перекласеним строком почитати жовтня 2019 року включно. З точки зору закону, перетворити цивільно-правові відносини на кримінал, причому цивільно-правові відносини, де я не є стороною абсолютно, заявник, який взявся ні звідки через 8 років. За 8 років людина, з якою я не знайомий, жодного разу мені не зателефонувала, жодного разу не прийшла, не заявила претензій.